Господь з вами і з духом, духом Твоїм. Читання святого Євангелія від Луки. Слава, Слава Тобі, тобі Господи. Господи. Того часу Ісус, зійшовши з дванадцятьма, став на рівнинному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї юдеї і Єрусалима. Із приморського тира і Ісидона. А він, підвівши очі на своїх учнів, почав говорити. Блаженні в богі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви будете сміятись. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і зневажатимуть, коли вилучать, як ганебне ваше ім'я із за сина людського. Веселіться того дня і скачіть з радості, бо ось нагорода ваша велика на небі. Адже точнісінько так само чинили пророкам. Їхні батьки. Але горе вам, багатіям, бо ви вже отримали вашу втіху, горе вам ситим тепер, тому що будете голодні, горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати, горе, коли будуть добре говорити про вас усі люди. Адже точнісінько так само чинили лже пророками їхні батьки. Слово Господнє. Слава, Слава тобі, Христе. Христе. Дорогі брати і сестри. Боже слово, яке ми чуємо сьогодні, повторює блаженні ви, тобто щасливі або горе вам. Отже, маємо дві опції: щасливі або горе вам. В багатьох творах мистецтва, з того часу, як цей генський вівтар, який позаду мене було мальовано в багатьох випадках сцену страшного суду. І на цьому складанці, тому що цей вівтар, якщо його складати, то з другої сторони є опис також вічного суду, тут показані люди, які йдуть до раю. І є також показані люди, які йдуть до пекла, і різного роду, там, полум'я, демони, і так далі. Сьогодні радше це вже не використовується якось так в сакральному мистецтві, але в Божому слові це далі використовується. Далі ми читаємо про те, що є опція, що щасливі ви, якщо, і Ісус продовжує, і мова про тих, хто йде до раю, і мова також про тих, кому горе. Отож, є дві опції, є два шляхи, про які Ісус в різних моментах, в різних проповідях, притчах, по-різному, під різними кутами, але розповідає. І розповідає, наприклад, про те, що тісна брама, і вузька дорога, якою йдуть праведники, і широка брама, і розлога дорога, якою йдуть більшість, але вона веде на погибель. І тут ми бачимо, що з одного боку ламається ось цей стереотип: що куди люди, туди я, що я буду робити так, як роблять інші, бо інші не можуть помилятися. Що якби правильність вона вирішується за кількісним показником, а це не так, далеко не так. І про це Ісус неодноразово підкреслював і звертав на це увагу. Друга річ це те, що є ось цей своєрідний дуалізм, те, що людина може обрати одне. Може обрати інше, може вибрати щось одне, може вибрати щось інше. Е, дивіться, коли ми живемо в контексті сусідства із православними, із протестантами, то теж можемо піти двома шляхами. Можемо постійно знаходити, шукати, підкреслювати, що в них є погане, а воно є. Е, і цей шлях нас, скоріше всього, ні до чого не приведе, тому що ми не переконаємо інших людей. Скоріше за все, і доброго нічого з цього виникати не буде. А можемо подивитися, що в них є доброго, і пробувати собі це наслідувати і помічати якісь плюси. І це, напевно, нам самим це більше дасть, і нашим братам, і православним протестантам, якщо вони побачать, що ми про них добре говоримо, добре до них ставимося, ну, як мінімум, не вороже, то напевно такі людські відносини дадуть набагато більше якоїсь користі. Так от, в наших братів православних, по чому можна помітити ось цей саме православний хрест? В тому, тому що там є не тільки ось ця поперечка вертикальна і горизонтальна, але є теж ось ця поперечка, яка є і у нас в католиків. Тобто напис Ісус Назарянин цар юдейський, і в них вона використовується дуже часто як поперечка, хоча в наших хрестах вона також використовується ну, до прикладу, так. В рамах ілюстрації, то е, герб Словачини. Якщо ви бачили, то там теж ця попереченка так яскраво підкреслюється, так що тут е, і в латинських хрестах це також є. І потім в Геральдиці, е, тобто там, де зображалися саме е, герби, е, то також ці поперечки з'являлися. Але православна поперечка є теж, ось така одна йде вверх, а інша вниз. Ця поперечка, на яку Ісус е, спирався, коли його прибивали ногами до Христа. І саме ця поперечка, вона тут символічно представлена. Звісно, що в е, самому Христі ця поперечка не була такою великою. Це був якийсь брусок невеличкий, на який ноги опиралися, але це не була така аж велика дошка. Але, звісно, в Христі в цьому православному мова не про те, що ця дошка мала бути. Фізично такою великою мова про певен символізм. І цей символізм означає, що людино, ти дивлячись на хрест, маєш два вибори. Ти можеш вибрати дорогу до раю, це та дошка, яка веде якби вгору з цієї поперечки, або можеш відкинути, і твоя дорога буде вести до пекла. Це ось та дошка, яка показує вниз. І своєрідно, це є такий вказівник, як ми бачимо, не знаю, на дорогах там повертати туди чи повертати сюди, повернеш сюди, то буде такий результат, повернеш туди, то буде такий результат. Тут символічно подібно. І коли сьогодні ми читаємо це Боже слово, цей фрагмент, то тут також звучить символічно, ось саме це, ця пропозиція: що ось блаженні, тобто щасливі ті, хто будуть в раю. Це ось ці люди, а прокляті, це ось ті ті, ті, і ті люди. І тут, дорогі брати і сестри, ми з вами можемо дуже сильно здивуватися, тому що як неодноразово ввечері перед іспитом совісті, я пояснюю, заохочую нашим глядачам до того, що важливо робити цей іспит совісті, бо людина, яка робить іспит совісті, регулярно вона. Не буде сповідатися за гріхи своїх там сусідів, не буде сповідатися за гріхи е, начальства, не буде сповідатися за гріхи не знаю, там, політиків, не буде сповідатися за гріхи там ще багато кого іншого, бо вона буде бачити свої власні. Бо кожнісінький божий день ця людина зустрічається з правдою про саму себе. Е, і я не кажу про те, щоб ці гріхи були там невідомо, які страшенні, жахливі, великі, але про те, що людина. Кожен день бачить себе, якою вона є, що вдалося зробити, що не вдалося зробити, як виглядає праця над тією чи іншою рисою характеру, як виглядає праця над якимось гріхом, чи вдалося його усунути, чи вдалося його замінити якоюсь доброю звичкою і так далі. Ну, словом, це величезна праця над собою, насправді величезна. І ну, прийміть це як додатковий бонус. Людина, яка робить цей іспит совісті ввечері, така людина 100% ніколи своїм ротом не скаже того, чого на сповіді найжахливіше можна сказати, що от нічого не вкрав, нікого не вбив. Ну, якби це означає, що гріхів в мене вже більше і немає, але в принципі до цієї пори теж ніяких не було. Так що, чому я прийшов до сповіді, сам не знаю. Якщо такій людині задати, теж таке питання, чому ви прийшли, то людина теж не скаже. Ну, хіба що, щоб. Ну, бо треба посповідатися. Ну, але сповідь таким чином не відбудеться. Але коли ми з вами читаємо ось цей фрагмент, то ми розуміємо, що не треба вбивати, не треба красти. Вбити і вкрасти це були речі, які були в старому ще заповіті. Звісно, Ісус, коли приніс блаженства, коли говорив блаженні ті, блаженні ті, і так далі, і так далі, коли перераховував, це не означає, що він перекреслив, як він сам про себе казав. Я прийшов не знищити старий заповіт, я прийшов його доповнити. І, отож, мова не про те, що тепер вже перекреслюється, що не потрібно. Що можна вже красти, що можна вбивати, що можна займатися перелюбом, наклепом і так далі, і тому подібне, ні. Це все потрібно, але то все це був фундамент. Наведу вам ще такий приклад. От дивіться, <кій> якщо ми говоримо про якусь школу, мається на увазі не початкову, там, де дітки вчаться там, писати, рахувати і так далі. А коли ми кажемо про школу якогось мистецтва. Або коли кажемо про якийсь спорт, або коли кажемо про е, іншу якусь майстерність, яка вимагала певних вмінь. І, бо одна людина певних вмінь може нагромадити тільки стільки, скільки може зробити це за життя. А далі їй потрібно все рівно, щоб якось так стартувати, потрібно отримати такий трамплін від когось іншого. І якщо ми бачимо, що в якомусь середовищі, наприклад, було багато митців, не знаю, художників, літераторів, було багато людей, які, наприклад, займалися, не знаю, там пошиттям одягу, чи виробництвом, чи переробленням оформленням тканин, чи то не знаю, якихось механіків, то все рівно, як правило, щось вистрелює тоді, коли там було якесь середовище, де цим люди вже багато часу займалися і е, мали якийсь вже досвід в цьому. І коли вже для когось було очевидно, як там, наприклад, крутити, як вирізати. Як виконувати якісь певні механізми, то потім раптом в тому середовищі з'являється хтось, хто це все збирає докупи, цей досвід попередніх поколінь, вже вистрелює вгору, тому що опиняється у потрібному місці, у потрібен час. І він, виконуючи те, що було старе, розкручує якусь справу чи розкручується, якщо ми кажемо про людину. З Ісусом було подібно. Він. На ґрунті старого заповітку, на ґрунті того, що були 10 Божих заповідей, всі ті інші старозавітні заповіді були, що люди цього всього дотримувалися. На цьому ґрунті вони вже якби вийшли на гору, а тут Ісус ще ставить драбину вгору. Ну не знаю, чи таке порівняння е -е, представляє про що, е -е, про що мова, але сподіваюся, що цей образ залишить. Він виходить на високу гору і ставить ще вгору драбину, розкладає і каже: можна ще вище, ось сюди. І тепер зрозуміло, що для християн не може бути такого оправдання, що, наприклад, там не вбив, не вкрав. Це ще старий заповіт. Ісус приніс щось нове. І тепер дивіться, один такий момент дуже важливий. Дуже багато людей кажуть: ну як так, я ж от якби не вбиваю, не краду, нічого там поганого не роблю. А всередині людина відчуває якусь пустку, не може зрозуміти, що з нею відбувається не так. Вона відчуває якийсь недосит. вона відчуває. Якесь незадоволення, щось їй не підходить, щось, щось не те. Що не те, людина не знає, але щось не те. Так от, ось це і є не те, що людина дійшла до якогось рівня, ходить на службу, сповідається, причащається, е, служби ніколи не пропускає, і так далі. і так далі, і так так далі, далі. Там Перші п'ятниці, перші суботи, е, другі вівторки і так далі. Все людина пильнує, але всередині чогось людині бракує. Так от, бракує саме цього. Потрібно зробити крок вище. Потрібно ставити ногу на наступний щабель. Ось тут, де Ісус каже: блаженні голодні, блаженні вбоги, блаженні, котрі плачете. Звісно, ці речі зрозуміти дуже тяжко. І тому, щоб закріпити матеріал, Ісус представив блаженства, але одразу ж каже, що горе тим, які. І тут перераховує але горе вам, багатіям. Бо ви вже отримали вашу втіху. Проблема в чому? В багатстві, звісно, ні. Багатство потрібне, але проблема в тому, коли людина повністю покладається на це багатство, не покладається на Бога, не покладається е, на те, що Господь Бог буде звершенням очікувань. Вона ну, не має від Бога ніяких очікувань. Вона Богу ще може сказати: Боже, от, ну, хочу, зволю, там, дозволю тобі щось, дам. Поділюся, пожертвою. Але така людина покладає надію на себе. Вона є володарем цього світу. Вона є тим, хто вирішує, не Господь Бог. Далі. Горе вам ситим тепер, тому що будете голодні. І мова не тільки про той голод, який природньо нам якоюсь мірою потрібен, тому що. Потрібно часом попостити, потрібно часом відмовитися від чогось, потрібно часом мати якісь обмеження, але мова не тільки про харчі, про продукти, про ситість, таку, щоб просто поїсти і все. Вчора тільки був фрагмент Євангелії, там, де Ісус нагодував людей. Так що Ісус не проти ситості, як поняття, Ісус проти того, щоб повністю задовільнитися тільки тим, щоб поїсти. От тільки поїли і все. От цього замало. Ну добре, поїли, і що далі? Ну, далі людина чогось більше потребує. Якщо зупинитися тільки на цьому рівні, то буде чогось бракувати, душа буде порожня. Далі горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. І ось тут вже ближче доходимо до сучасної суті. Сьогодні, як ніколи, ще ніколи людство не мало стільки розваг, як сьогодні, тому що там прикол, там ржака, там смішне, там смішненьке, там геги, там гага. Ніколи ще стільки ця сфера не була вознесена до чогось такого величного. Колись при дворах були якісь там ці придворні, яких там ці, яких, блазні, блазні. Були блазні, вони виконували якусь там свою функцію, щось там дурачилися, з них там насміхалися. Було багато різних історій, найдивніших. E, смішних і сумних одночасно ну було, було багато всього. E, ось, але ніколи сфера розваг не була возведена в такий високий, насправді, ранг, і цьому стільки уваги ніколи за всю історію людства не надавалося. Сьогодні e, навіть не кажеться сфера ну, бо будь-яке слово, щоб виглядало по модньому тут привіт e, твору за двома зайцями. Бачите, за 100 років нічого абсолютно не змінилося. Щоб було по модньому, то має бути щось по-англійськи, і тепер не кажеться сфера розвага, а кажеться ентертеймент. І якщо вже хтось каже ентертеймент, значить людина втаємничена, значить людина вже своя, вона в сфері, і значить людина вже знає про що мова. А мова про ті самі розваги, щоб було смішно, щоб можна було посміятися, щоб можна було зробити геги і щоб можна було зробити Ага. Абсолютно те саме точка в точку, один в один. І на превеликий жаль, в чому ж тут проблема, якби з цим сміхом. А мені здається, що цим сміхом більше навіть зрозуміло, ніж питання з там не знаю, багатством чи ситістю, тому що людина, яка заповнює своє нутро тільки чимось смішненьким або страшненьким, людина ця весь час, як тепер кажеться, на приколі, їй весь час весело, і їй такій людині більше нічого не потрібно. Все, що їй потрібно було мати, вона вже отримала. Вона повністю наситила свою душу. Звісно, що ця душа буде звиватися і скавуліти, того, що смішно то буде, звісно. Людина буде сміятися, живота можна надірвати, але всередині людина буде відчувати пустку далі, як таку. Тому що ну, цей сміх є частиною людського життя, але не може стати сенсом чи вершиною. Далі. Горе вам, коли будуть добре говорити про вас усі люди, адже точнісінько, так само чинили з лже-пророками їхні батьки. Там Ісус теж говорив про пророків, і тут одразу пригадаємо собі, як виглядало це життя тоді пророків, не одного. Пригадаємо, що коли заходить мова про те, чи от має бути людина християнином, чи не має бути, що людина має робити як християнин? І дуже часто можна почути у відповідь таку фразу, що слухай, ну я ж віруючий, але ж не настільки. Ну добре, треба там чогось дотримуватися, але ж не настільки. І тут з'являється природне питання: а наскільки? Де ось той рівень, де той показник, коли має бути оце от? не настільки, а тут вже настільки. Зверніть, будь ласка, увагу: Ісус покликається на пророків і в першому випадку. Щасливі ви, коли вас будуть ненавидіти, тому що так чинили з пророками. А тут горе вам, тому що так, якщо вас не будуть чіпати, бо так чинили і з лжепророками. І тут ми мусимо з вами дуже чітко розуміти, що абсолютно кожне покоління має своїх пророків і своїх лже-пророків. Пророки завжди характеризувалися тим, що вони кажуть правду, кажуть те, як є. І це як є, як правило, нікому не подобається, і їхня дорога дуже часто закінчується тим, що їх ліквідують фізично, тому що їхня мова е, є якоюсь, яка комусь не підходить з різних абсолютно причин. Сьогодні не потрібно навіть шукати. Сьогодні лише достатньо назвати чорне-чорним, біле-білим як одразу ж моментально. Прийде хтось, який скаже, що слухай, в тебе мова ненависті. А ні, чекайте, це по-англійськи треба. В тебе hate speech. І все це вже означає, що ну-ну, no, no, no. так от всі теми можна порушувати, а от цю не можна. Або добре, цю не можна, але біля неї ще двадцяток, десяток, п'ятдесяток інших тем теж не можна порушувати. Ти щось інше говори, і хтось інший буде визначати, про що говорити пророку, а про що йому не говорити. А якщо він осмілиться. То його зацькують, заб'ють, виключать, скажуть, що ні, тепер з тобою діалогу вести не будемо. Але, дорогі друзі, це абсолютно не сучасний винахід. Це вже давно було. Причому ще до часів Ісуса. Ісус покликається на тих пророків, яких виключали. Це механізм виключення і характеризує сучасний тоталітаризм. Які є в медійному світі, які є в сфері розваг, які є в сфері політики. Тобто може бути політик, якщо він не порушить якоїсь теми. Якщо порушив, все він вже виключається. Е, і тут ми з вами, як християни, повинні, повинні чітко і ясно розуміти, про що йдеться. Ми хочемо бути пророками, чи ми хочемо бути і трошки зі світом, якби і вашим, і нашим, чи все-таки маємо бути тими людьми, які. Мають бути вірні правді, як воно має бути справді. Якщо хтось спитається одним словом, що робити, слухайте, це не все однозначно, не все дуже просто. Так просто не подивишся, тому що кожна ситуація інша, кожна історична епоха інша, і тут потрібно мати насправді величезне розпізнання і величезне розуміння в рамах прикладу. Наведу також того бідолашного лазаря. Який з усіх перерахованих в Святому письмі людей в пеклі був один єдиний, що от він був в тому пеклі, і бачимо, що він, бідолаха, не зробив нічого поганого, нікого не вбив, нічого не вкрав. Він собі просто жив своє задоволення. І тому ми про нього читаємо, що він пізніше тяжко мучився в пеклі. І більше того, ми ж навіть читаємо, наскільки він був хорошою насправді людиною. Він не проклинав, він не бажав зла. Більше того, він навіть молився. Тобто, ну, людина, яка потрапила у пекло, це людина, яка молилася. Ну, дивіться, це насправді звучить страшно. Звертається до Авраама і каже: Отче, Аврааме, дозволь, щоб хтось прийшов і моїм братам. Сказав, попередив, щоб вони не потрапили в це в страшне місце муки. Тобто, це була людина сповнена доброти насправді, але до своїх рідних. Бо до цього лазаря, який помер в його брамі, він добрим не був, він про нього не хотів думати. Тому, дорогі брати і сестри, коли ми чуємо з вами Євангеліє, коли роздумуємо над цими текстами, ми повинні з вами розуміти, що ми відповідальні і за тих, кого бачимо, і за тих, кого не бачимо. Що ми відповідальні і за тих людей, яких зустріли, і за тих людей, яких уникали, щоб не зустріти. Насправді, Євангелія підносить на багато поперечок, планку нашого розуміння, нашого життя. Тому, який ми маємо з вами вихід, вихід такий: є рай, є пекло. Ми можемо бути благословенні, а можемо бути і прокляті. Від чого це залежить? Ну, великою мірою від нас. Тому що ми обираємо, чи нам бути блаженними, чи нам бути проклятими, чи нам зараз сміятися, чи нам сміятися потім. Є прекрасна приказка, вона правда в іншому контексті кажеться, але думаю, тут вона підходить. Сміється той, хто сміється останній. Дай Боже, щоб ми сміялися там, на тому світі. Амінь.